Під центральним офісом банку «Демарк» з самого ранку десятки людей вимагають свої гроші. Їх картки не працюють, а банкомати фінустанови порожні. Офіс закритий. По городу кто-то распространил слух относительно якобы банкротства нашего банка. И мы были вынуждены в экстренном порядке покупать очень много наличных денег, чтобы загружать и отделение банкоматы. Почему? Потому что люди усиленно снимали деньги по карточкам. Вчера они 1000 выдавали, сегодня они ничего не выдают уже, вообще полностью не работает. Обурені клієнти свої претензії пред'являють представнику установи, який вийшов до людей. Як банк планує віддавати пенсії, зарплати та внески, зараз невідомо. Слухаємо, що розкажуть далі, що робити. Пенсійна картка, нема грошей в банкоматі. На сьогодні банк «Демарк» временно приостановив свою роботу в связи з тим, що ми не маємо достатнього кількості грошей, щоб забезпечити возросшу різко потребність наших клієнтів в наличних деньгах. Тож виплати в банку і саме відділення закрили на день, аби правління приймало рішення щодо подальших дій. Звинувачення у банкрутстві установи його представники заперечують.